Хлопці взяли списи, пішли на мамонта, завалили мамонта, з'їли мамонта. Бо тобі перший комікс. Теза, що ми література, дістала вже навіть не до печінок, я навіть не знаю такої точки. Так ви література чи ні? Ні, ми не література, ми окремий вид мистецтва. Ти приходиш перший раз, так. Умовно, купуєш якийсь комікс, і, блін, прикольно, що в них ще є? Заходиш ще раз, другий раз, третій, оп, і ти мінус 5000 на карті. Комікс розширює рамки того, що те, щоб в літературі, в книзі зайняло сторінок 20-30, тут це просто один малюнок. А емоція лишається тією самою, якщо не сильнішою. Ми все-таки індустрія розваг. Хочемо ми того чи не хочемо, весь культурний процес – це індустрія розваг. І людина голосує гривнею, чи вона хоче сьогодні піти в кіно з друзями за 200 гривень, чи купити книжку, чи купити комікс. Найповніше – це французи і англійці, це просто срака. А так, всі решта нормально рухаються. Комікси – це не серйозно, комікси – це для дітей. В коміксах не можна знайти нічого цікавого. Ці стереотипні фрази ми досить часто чуємо, коли хтось нам розказує, що от я читаю комікси. Сьогодні ми будемо говорити, чому це неправда, чому там піднімаються дуже важливі теми. Можна знайти те, чого немає в іншій літературі, і знайти в тому числі малюнок, який ви не побачите більше ніде. Сьогоднішній наш гість – Богдан Кордоба, письменник, редактор і засновник UA Comics. Привіт! Вітаю, але для початку не забудьте підписатись, подивитись, чи нажали ви нас на дзвіночок, щоб отримувати інформацію про наступні наші відео. І обов'язково прокоментуйте, сподобалось вам відео, не сподобалось, і кого ви би ще хотіли побачити не у нас в студії. Не знімайте більше ніколи, так? Так, або не знімайте більше ніколи, так. Якщо коротко, комікс – це? Мальопис – це. Ну це було б наступне питання якраз. Так добре тоді, комікс, мальопис чи взагалі графічний роман? Ну, графічний роман – це таке бажання тяглоти трохи до літератури, і це швидше означення завершеності твору в рамках одного проєкту, там, умовно, як Маус. Це його називаєш графічним романом, бо він справді більше як роман. Роман це давно вже вийшло лише за рамки літератури, хоча вийшло з літератури, там можуть бути романтичні фільми, якісь речі, воно таке, знаєш, більше як позначення жанру. Я впевнений, що ти знаєш про різні баталії, комікси, мальописи. Ми тут можемо годинами говорити, просто, але треба просто, дуже коротко. Якщо, я люблю те, що сказав Скотт Маклауд про комікс – це послідовно викладений наратив. Це дуже просто. Все. В зображеннях, типу, все. По суті, за його твердженням, навіть піктограми, ну там піктографічне письмо, наскальні рисунки, там ж теж викладений одна історія, один наратив. Так. Хлопці взяли списи, пішли на мамонта, завалили мамонта, з'їли мамонта. Бо тобі перший комікс. Так, що в печерах з'явились перші комікси, і люди почали саме. Маклауд так ще до цього твердження і тяжіє, постійно його висловлює, його багато хто підтримує. Там навіть Шпігельман потім з ним мали цікаві дискурси, але вони все-таки зійшлися, що по суті перший комікс це насправді ще оці печерках. Так. Так. Мальопис – це не яке слово, яке придумали ми зараз, бо багато хто з діячів теперішньої комікс-тусовки думає, що це вони придумали. Українізація після 2014 року, багато хто так каже. Так, але не зовсім. Мальопис – це швидше є бандесіне, є будь-які. Мальопис – це те саме значення носить як комікс, але в українських реаліях. І для мене це означає, коли ти називаєш щось мальописом, в мене за замовченням виникає в голові така теза. Це український автор, швидше за все, український видавець, і відповідно тому це мальопис, бо це зробили українці. Якщо би там це робив хтось інший, умовно кажучи, немає якоїсь складової українського автора, українського художника або українського видавця, то це вже не зовсім мальопис, це вже там можна там відносити ще кудись. Плюс, коли ми говоримо мальопис, ми дуже хочемо вірити, що задаємо можливість створення іншого цілого термінологічної складової, яка потрібна будь-якому фаху, там, індустрії. І відповідно, ми так трохи не то, що себе межем ставимо рамки, а формуємо більше перед суспільством. Бо теза, що ми література, дістала вже не, навіть не до печінок, я навіть не знаю такої точки.
Так ви література чи ні? Ні, ми не література, ми окремий вид мистецтва. Значить, якщо так коротко, значить комікс це теж у нас з Америки, якщо супергерої, штати, там так, Капітан так. Америка це комікс, мальопис це суто український, графічний роман це завершений твір, як Маус чи щоденники, а не фантастика. Ну, в моїй уяві так, зараз в мене там купа людей щатику почне кидати шкарпетками і труханами. Хай але... кидається, піднімає відео, піднімає але, його. Та, плюс-мінус, в моїй голові воно так, бо графічний роман виносить якийсь окремий навіть жанр чи тому подібне в межах самих мальописів дуже безглуздо, плюс жанр все-таки передбачає тематику. Тобто там жахи. Комікси трили. В Америці це попкультура. Це ну, факт, так, це правда так, є. А так. Чи є мальописи в Україні вже якоїсь популярної культури, чи ні? Те, що зі Штатів, так, те, що наше, для кого, як, то активно споживає, як література. Література. Насправді в Україні гарна, добре розвивається, все чудово, є молоді автори, прогресивні, постійно хтось когось рухається, якісь там великі флагмани, типу Андруховича, Жадана, але разом з тим все одно ніби дуже мало людей цим всім займається. Умовно, література, там тусовка, це ну нехай тисяч. Я говорю зараз не про тих, хто пробує, а тим, хто вживе цим, дихає кожен день, ну тисяч 7-8. Це так якби ядро, яке готове платити, так. Купувати і знає, що відбувається. Так, це типу от в літературі, ну там, умовно кажучи, в коміксах схожа штука. Це ті, хто цим живе кожен день, ясно, що для них це поп-культура. Той, хто почув це перший раз, тобі скаже, о, ви продаєте Супермен і Бетмен, а у вас є Джокер? А скажіть, будь ласка, коли там вийде щось нове по фільмах? Ну, а хто загалом читає комікс в Україні? Якби, якщо б робити там зріз тобі, читача? Типу, портрет? Так, портрет, хто би це? Окей, це дівки. Відсотків 60. 23-32. А чому саме такий вік? Прошу? А чому саме такий вік? Гроші є, не знаю. Ну і відповідно інша з такої ж самої вікової категорії, це чоловіки. Ще дуже часто така штука проходить. Це типу, хтось там уявляє, що жінка заходить в рибальський магазин, вибирає тобі вудочку на день народження. Так от у нас багато пані приходить купувати своїм хлопцям, читають насправді хлопці. Але вони купують їм на подарунки. Він такий, о, там мій, я знаю, я підгляділа, щось на вас побачив. То, виходячи з того віку, то років за 10-15 ринок значно збільшиться, бо ці люди будуть мати дітей, вони будуть купувати своїм дітям так далі піде. Вже так є, і насправді це, я тобі сказав, таке центр-центр і те, хто годує там, умовно, всю комікс-індустрію. А загалом є, ясно, крайні межі. У нас є одна жінка-психолог, їй років 40. 5, мабуть, якщо я помиляюся, вибачте, якщо раптом це бачите, це не зі зла. То вона просто приходить, кайфує від коміксів, навмисно вибирає жорстокі. Ну, для, може, для вивчення. Вивчає так. Щось, так? Вона вивчає перенесені психотипи психів типу, в історіях коміксів. Це дуже цікаво. І ти такий. Ну, але виходить, що ну, виглядає, що вона таким чином і намагається вивчити потім тих людей, які читають, що вони це читають. Ну, вона там багато різних речей, але разом з тим вона читає вперше і задоволення, і бере просто якісь історії по фану. Тож ти ж сам знаєш, ти приходиш перший раз, так. Умовно, купуєш якийсь комікс, блін, прикольно, що в них ще є. Заходиш ще раз, другий раз, третій, оп, і ти мінус 5 тисяч на карті. Так, це можна сказати так, якщо ви нас дивитеся, та, і ви хочете розказати про психотипи в коміксах, ми обов'язково, ми би хотіли з вами поспілкуватися, якщо ви готові про це розказати. Ну, у нас багато цікавих відвідувачів. Мені дуже подобається, є одна молода мама, вона проходить завжди з дитиною, дитина завжди вибирає якийсь собі комікс, там 7-8 років дівчинці, і мама собі набирає оберемок, але, типу, конкретно для себе різних історій. Ну, і тут ми говоримо зараз про вік, і, ну, він явно не для дітей. Чому вважають, що комікси — це для дітей, і чому комікси не тільки для дітей, а для дорослих? Комікси, ну, це так само, як говорити, що література для дітей, або кіно для дітей. Ну, немає, будь-яке мистецтво є для будь-якого віку питання, що хоче створювати там видавець. Український ринок, україномовного продукту, власного виробництва і того, що там перекладає зараз сфера, настільки великий, що можна ну, реально задовольнити будь-який попит, і воно там запити, і воно росте і збільшується. А для дітей це ж зрозуміло, що це кацапи, що це все пропаганда, вушка з 40-х, 60-х буржуазна років. Література, так? Буржуазна і не тільки. Вони таким чином хотіли сказати, що це щось несерйозне. Коли це щось несерйозне і комічне, більшість людей на це не звертало увагу. І дуже багато прикрих випадків, коли багато талановитих комікс-художників з України, зокрема Василенко, не могли покинути СРСР, але вважались там свого роду геніями, а тут невизнаними. І все, до чого ти скочувався, ти малював карикатури.
в газети, і на тому ти не мав якогось свого. Хто був трохи умовно хитріший? Є видання або «Семи капсі» Івана Франка. От художник там намагався відтворити комікси, але в нього він так зробився трохи по-інакше, що це типу книжкова ілюстрація, але вона настільки послідовна, що якщо ти викинеш текст, ти зрозумієш, про що історія. Чи можна так от «Енеїду»? От в мене є зараз можна. Елемент вважати, так, що це книжка, так, Базилевич, це Базилевич, просто любов. Це одна з моїх дурнуватих ідей, яку треба купа грошей. Я би хотів дуже видати «Енеїду» і Базилевича. Ну, перший покупець є, я готовий вже купити. Якщо буде. Я би таку ошатну зробити. Бляха, це би так було класно. Просто є дуже круті зараз художники. От зараз один якраз з них приїхав Чебикін, що дав Гопака малював. І я би з цим чоловіком залюбки б вальнув «Енеїду» питання, тільки можливості. Досить часто можна почути, що комікс — це пошук ідентичності автора. Так? А чи можна говорити, що і читач намагається якось знайти свою ідентичність, вибрати якийсь певний світ? Звісно, це ж як з літератури. Ти коли купуєш книгу за рахунок того, що ти хочеш там щось почерпнути, щось відвідати, коли ти не можеш там поїхати, якісь пригоди пережити. Тут все те саме, якщо ти умовно шукаєш книги з психології, щоб там щось собі зрозуміти, то в коміксі так само можуть бути психопатів-маніяків. Ну дивись, ми, наприклад, там маємо історію Анни Сенден «Все це триватиме далі». І в нас неодноразово були відгуки, що це психотерапевтична річ, і що я ніколи до цього не читала комікси. Ой-ой, так класно, я це от прочитала, зрозуміла всі речей для себе. І це пише зазвичай жінки 35, а то й більше. Авторці теж 40. І їй було чим поділитися різним своїм життєвим досвідом. Багато країн, одруження, розлучення, події на фоні, там мається на увазі революція, війна, інші речі. І ясно, що воно десь відгукується, а головне через комікс розширює рамки того, що те, що в літературі, в книзі зайняло сторінок 20-30, тут це просто один малюнок, а емоція лишається тією самою, якщо не сильнішою. І за рахунок того воно теж десь працює. В сучасному світі, цьому клікабельному, коли ми скорочуємо час на все читання, комікс мав би набувати ще більшої популярності. Тому що навіть умовно щоденник Анни Франк, ви не прочитаєте весь щоденник, але комікс ви візьмете. Так, я, до речі, не читав щоденник до кінця. Я не зміг, тупо психологічно, я не витягнув. Мені дуже важко в будь-якій історії з насильством жінок ідуть. Ну, я можу себе дотиснути, але десь мій мозок такий... Підсвідомо. Що це за фігня? І от Анну я прочитав, і теж не зараз, але комікс мені допоміг ніби цю всю історію в голові хоча б завершити. Ми коли брав мемуаристику... Не йшло. І тут виникає ще одне таке зразу ж питання. В літературі часто ти пишеш там 10, 20, 30 сторінок, і розумна людина ще читає між рядків. Та? Є фраза «прочитати між рядків». Так, чи є таке поняття в коміксах? Звісно. Тому що рядків то значно менше, і є просто один малюнок. Є «прочитати між пензля». Між страхами, дуже багато кольорів, сенсів, дуже багато художників ховає купу омажів. Не тільки там відкритих намалює якогось там свого троєрідного брата на задньому фоні, а якісь суспільно-політичні штуки. От Сімпсони цим відзначається, і не лише, де можна зустріти на телеку важливі новини там 11 вересня 2002 року. Сімпсони не висвітлювали цієї новини в своєї якійсь там історії, вони не драматичні. Але у них увесь сезон були згадки про цю подію десь на фоні. І з коміксами ідентична штука. Навіть знову ж звертаємося, там все це триватиме далі. У нас там купа всього захована, показано, чи там хроніки Аптауна. Там сенсів, які під, набагато більше від тих, які на поверхні. Зараз пограємо в асоціації. Все дуже просто. Я називаю політика. Ти називаєш супергероя або суперлиходія, з яким він в тебе асоціюється. Окей. Андрій Судовий. Я підвис. Зелений ліхтар, хай буде так. Петро Порошенко. Лекс Лютер. Цікаво. Володимир Зеленський. Бляха, я забув ім'я цього. Тупо суперегерой. Гімнаст. Типу, є людина, яка розтягується в різні сторони, але що не робить, завжди все виходить зле. Шмигель, прем'єр-міністр наш. Міністр ніхто. Дмитро Разумков, спікер Верховної Ради.
хай буде цей, типу, є посіпак Олексія Лютера, я його ім'я не згадаю. Аваков. Арсен Борисович. Кінгпін. Віталій Кличко. Мастер Сплінтер. Леонід Кучма. Це ти купнув. Леонід Кучма, так, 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 чекай, треба згадати все, що він чудив. Головний мафіозі типу світу Бетмена, я забуваю, як його звати. Тут картинка не з'являється. Та, типу Фабіані, ні, не Фабіані, ось так. Юлія Тимошенко. Чорна вдова. Просто без аквамена. І ну завершення. У нас було питання, чи буде Харлі Квін. Тобто? Може Харлі Квін вона? Вона Харлі Квін, Харлі Квін хороша, що ти робиш? І на завершення, хто є джокером української політики? З біполярочкою? Бляха. А як оце є тіпуля, який допомагає Зеленському? Єрмак. Цікаво. Наскільки вигідно в Україні видавати взагалі комікс? О, так от взяв відразу про хороше, тоді про болюче. Ну так завжди. Так буде, як це, правильно побудований інтерв'ю. Спершу про хороше, проти про болюче. Ну, аудиторія, ядро невелике, 7-8 тисяч, так? Я думаю, суміжне... воно, ну дивись, воно росте, але штука в чому? Зараз загалом, через кризу, про яку вже набридло теж говорити, з якої ми потроху виходимо, тільки корона криза, у нас почалася ще відповідна якась політична криза, економічна криза. Воно все складається докупи. І ми все-таки індустрія розваг. Хочемо ми того чи не хочемо, весь культурний процес – це індустрія розваг. І людина голосує гривнею, чи вона хоче сьогодні піти в кіно з друзями за 200 гривень, чи купити книжку, чи купити комікс. І там, де ми виграємо, там нас купують. Там, де ми програємо, голову хлять, там нас не купують. І ми мали дуже класні там роки підйому 17 по 19. 19 тобі би сміло сказав, що у нас жодних питань, ми тільки зростаємо. І будемо зростати, хто би нам що не робив. Зараз ми пигикаємо і стараємося робити все, що можемо, щоб просто бути. Пандемія сильно просадила? Та, звісно, що тих, хто ти, вся формула більшості видавців в Україні, не тільки коміксів, а й літератури, була побудована на відвіданні людьми великих ярмарок, на відвіданні великих тематичних фестивалів. А пандемія 20-й рік вирвала. А машина запущена таким чином, і багато кому прийшлось шукати нові формули і нові речі. Багато хто там завжди такі поради. Та ви відкрийте онлайн-сайт, вам через сайт буде падати купа замовлень. Так, вам падає через сайт, звісно, замовлення, але коли почалась пандемія, і в перший тиждень всі видавці почали викладати знижки по мінус 50, по мінус 70, тут знову ж питання, ти не один, в кого сталася якась халепа. Ви всі, в кого сталася якась халепа, а людина одна, а людина хоче допомогти, умовно, всім потрошки підкинути. І в нас далі лишається та сама кількість людей, але тепер та кількість людей теж має скорочення доходів через кризу, і вибір у неї теж здоровений. Ну і воно якось так. Ми всі просіли, і комікси просіли, і література просіла. Ясно, що зараз видавати комікси ми далі видаємо, бо ми розуміємо, що це період стагнації все рівно завершиться. І ми там шукаємо конкретно і комікс. Ми з тобою говорили це в іншій передачі, що шляхи назовні, ми їх там далі робимо. І... Яка зараз середня вартість коміксу на ринку, якщо говорити? Скільки гарного? Треба витягнути з кишені? 300 гривень. Це багато для нашого читача, чи мало, чи нормально? Я не можу вирішувати за читача, чи це багато, чи це ж кожного. Ну було у вас таке приглашення, зробіть дешевше, це забагато. Ми не можемо стільки платити. Блін, бачите, такий прикольний мемасик на цю тему. І дівчина приходить і каже, можна мені нікті дешевше? І чоловіка на рецепшені починає обдзвонювати всіх. Слухай, можна в тебе куплю гель дешевше? А можна там за газ не платити? Ну, ми завжди лояльні до клієнтів. Якщо ми реально бачимо, що ну, там, комусь прям супер хочеться, і ми це бачимо, а це не оце, а можна знижку?
то ми лояльні. Плюс ти знаєш, у нас в крамниці є функція. Приходь, читай комікс. Почитав комікс, поставив на поличку, вийшов без комікса з крамниці. Ми ніколи нікому цього не забороняли, ми тільки підтримуємо. У нас є люди, які приходять так, зависають по вихідних, ми нічого проти не маємо. Що вигідніше, видати свій комікс чи купити ліцензію в американців, видати якогось супермена? Тут дві цілі різні. Перша ліцензія — це комерція, чиста комерція. А друге — створення свого продукту — це довший шлях, але в тому числі комерційно теж успішніший, але через… Через терна до зірок, так? Ну, типу того, просто умовно там проект, все це триватиме далі, почав приносити гроші відразу. Та? А проект «Колоніст» почав приносити гроші через півроку. А там якийсь інший почне пізніше приносити гроші. Мор почав працювати на себе за 2 роки. Скільки треба мати от доларів, щоб ми, умовно, ми беремо цю суму, купуємо ліцензію, перекладаємо, друкуємо, видаємо. І скільки це буде тираж, що ви будете? Ну дивися, в середньому це 5-7 тисяч баксів, долярів. І це десь тираж на 1000 примірників. Тобто... Це якщо переклад. В часі це займає там місяць, 2-3. Американці добре йдуть півроку. На контакт. Я завжди кажу півроку, тому що є дуже різні нюанси. Можуть бути з вашої сторони тупняки, з їхньої сторони тупняки. Там у нас були історії, коли якесь видавництво переїжджало на інший офіс, загубили наш контракт, ми наново перепідписали контракт. Ну, але у нас з нашої сторони все збережено, все окей. Тому дуже по-різному. Найповніше — це французи і англійці, це просто срака. А так всі решта нормально рухаються. Бо італійці — це… Там тяжко, так? А якщо свій брати, скільки це часу? Рік, два, три? Залежно від об'єму проекту, ти ж розумієш. Ну дивись, наприклад, все це триватиме далі. Бе-бе-бе-бе. Так. От, візьмемо так, візьмемо мій «Колоніст», який я люблю і рекомендую всім. Дуже, дуже ну, хороший. Ну, Ярко прийшов до мене з ідеєю з усім. Ми трохи переформатовували, працювали там багато часу всієї команди. Ярко найбільше. Рік часу. Рік часу. Скільки це, щоб видати, скільки на тираж, скільки це вийшло в сумах? Більше, ніж 5-7 тисяч доларів, я думаю. Це десь, ну так, я так рахував, це виходить десь 500-700 тисяч гривень. Правильно я рахую? Так. Правильно, так? За скільки такий проєкт відіб'єся? Ну, ти отако, от хочеш ти всі комерційні таємниці порозказувати? Та чого, всі щастило? Я тільки про колоніста. Я тільки про колоніста, розкажи мені економічну модель. Ну, загалом тут питання, яку формулу закладає видавець? І які в тебе вже є переваги на ринку, як у людини? Ну, бо кожен має якісь свої речі. Ну, це як з книгою. На якій там книзі заробив Ананьєв? 5 тисяч він продав, щоб заробити мільйон. Ну, от, якщо за твоїми розрахунками. Я 5 тисяч скільки продали вже? Тисячу. Ми заробили ще раз тисячу, так. Тут штука в тому, що ми з колоністом попали трохи в якраз кінець 19-го, 20-й починається історія, і колоніст — це комікс, який тільки цього року вперше вирушає на свій фестиваль. Тобто буде сплеск. Як оце триває взагалі пошук авторів, ідей? Тобто там тобі на пошту присилають 20 варіантів, ти сидиш, це не добре. Тепер так. Тепер так, перед тим ні. Ну, взагалі, я більше схильний виховувати авторів в плані не роби так, роби сяк. Мені подобається, коли до мене приходить людина як Ярко з ідеєю, і ми працюємо, і реально є оця магія, відчуваю створення продукту. А не коли тобі там скидають готовий проект, теж кльово, але те, що автор вважає готовим проектом, це його думка. А те, що думає видавець, дуже часто різниця. Бо автор може думати, що в нього вже все прекрасно, геніально, і він продасть мільйонні тиражі, а ти такий, так. Чувак, тут мінімум 7 місяців пахати. І ти бачиш, що там є потенціал, якщо автор до цього готовий, там художник чи сценарист, ви берете і починаєте працювати. Зараз у нас буде дуже прикольна історія, ми працюємо з ним автором, він військовий, про історію України. Про Аскольда, і я думаю, що це дуже зайде нашій публіці. У нас автори зазвичай це тих, хто й пише і малює, чи треба окремо шукати? Я чи більше зводити? Вірю в тандеми. Художник окремо, сценарист окремо. І ми зазвичай створюємо такі пари або підшуковуємо. Є, звісно, проекти, які проходять разом, кльово, по-різному буває. За 4 роки існування комік конфігурації було до 100 біса різних. Але загалом унікумів, які і то дуже мало, Ярко і там Ігор Баренько, от Дмитро Гук.
Це зі всієї стопки люди, які зробили самі. Все решта — це команди. А, перепрошую, ще от Андрій Донкович. Лежить мор. Все. Угу. Є якісь такі комікси, які просто автор сказав, ні, я не буду виправляти, я так бачу, але це були перспективні проекти, які могли вистрілити. Чи вистрілили вже десь в інших видавництвах, чи в принципі просто? Є один проект, який буде видавати видавництво Вовкулака. Я його не взяв, але вони будуть анонсувати, то я не буду оце от псувати їм каші. Що хочуть, хай приходять і розкажуть. Так. А цей. Ну, загалом ні. Я загалом не люблю в роботі, і так моя редакція, і інші люди в команді. Ми не говоримо категорично завжди ні, отак і все, знаєш. Чи автор так не говорить. Це проект, який ми створюємо разом. Проект, в якому кожен займає якесь своє місце, і відповідно від того ми відштовхуємося і стараємося зробити якнайкраще. Ми обоє в одному човні, обоє плавемо по одному морю. Ми маємо допомагати один одному. І коли ми щось кажемо, це швидше рекомендаційний характер, ніж характер категоричного «ні». І зазвичай, чесно, у нас не було ще за стільки часу конфліктних ситуацій, що автор казав «ні, я знаю краще». Я тут почитав інтерв'ю кількох українських письменників. Вони розказували, як вони продають, скільки вони заробляють. Для мене стало трошки шоком, що один з них сказав, ну, мій середній дохід в місяць як автора 25-30 тисяч гривень, але до пандемії це в мене було там з десяток поїздок, де я представляю свої книжки, де я продаю їх особисто, є якісь роялті, я ходжу по телебаченню, це повноцінна робота, там 8-12 годин в день, я завжди... письменник. Так. Працюю, то це не каже, я не сиджу вдома, не пишу, віддав редактору, як показують в фільмах, і в них які гроші прийшли. Автори коміксів — це така ж ситуація, чи гонорари ще менші? Чи як вони зазвичай працюють на роялті, чи є просто заплатили, купили і все? Гібридна схема. Дуже по-різному. Хтось тільки роялті, хтось умовно хоче отримати відразу чек, і його потім не цікаво, що з історією відбувається. Якщо ми говоримо про суми, це від до скільки? Що, роялті? Ні, скільки, в принципі, беруть автори коміксів, скільки їм платять? Ну, диви, художник, хороша ціна, ну, як нормальна ціна на ринку, починається з 80 баксів за сторінку. Угу. Це, щоб створити комікс. Якщо це історія, з якою він прийшов, відповідно, він там затратив певний часовий ресурс, хоче якусь там суму коштів. Ясно, що український видавець не завжди собі це може дозволити, швидше за все, український видавець почне торгуватися в роялті. Щось віддасть відразу, щось піде в роялті. Ну, і художнику там, то, ну, теж по-різному. Сценаристи, там, умовно, за 1000 баксів ти можеш купити просто шикардосний сценарій. Прям голівудський блокбастер. Угу. Ну, півторашка — це вже можна кіно знімати. Це досить маленькі ціни виходить. Що це ринок ридок не розвинений. Сценаристів? Так. Сценаристів — так. Сценаристам взагалі проблемка. Угу. Притом така доволі серйозна якщо проблема. Якщо тоді глянути на український ринок коміксів, як він загалом виглядає? Є якісь, як нас в деяких фільмах показують, гіки, які сидять вдома, щось там малюють, пишуть, бігають, там шукають, де ж цей Богдан Кордоба, щоб йому щось надіслати чи дати. Ось він робить. Чи ви десь їх окремо шукаєте? Взагалі, як видавництва працюють? Скільки в нас є унікальних видавництв, так як ви, що суто комікси? Чи є просто багато? Ну, що суто комікси, вже близько 20 видавців. Це норм. Це, звісно, не Італія, де в одному регіоні 25, але потрошку. Ну, плюс, знаєш, є таке поняття блакитного океану, яке до мене проходить останніх декілька днів. І ми реально, це зараз ще блакитний океан. У нас немає ніяких горизонтів, меж, речей, берегів, нічого. Кожне видавництво, яке зараз є, на тому своєму такому, там, не знаю, кораблику чи чому, пливе за своїм вектором, і ми дуже рідко зараз пересікаємося навіть по цільових аудиторіях, які нас споживають. Угу. Умовно кажучи, всі, хто читають її комікс, читають її комікс. Вони купують інших видавців, але вони знають, чому вони йдуть конкретно до її комікс. Там так само ті, хто читають Вовкулаку, знають, чого вони йдуть до Вовкулаку і чого вони купують там середовець, бо їх там пресередовець. Угу. Хто зазвичай на ринку художники і сценаристи? Це люди, які спеціалізуються саме на сценаріях, вони там пишуть ті сценарії, чи вони працюють на початку, в цій компанії? На початку було по-різному, були ті компанії, звісно, там Ярко, зокрема, працював ті компанії. Штука в тому, що ми стараємося UA Comics виховувати свій штат. У нас вже є художники, які працюють суто в нас, вони працюють, умовно, від проекту до проекту. Є комерційні проекти, які ми ніколи не будемо видавати в Україні, бо вони не наші, ми просто робимо на замовлення, там гарні речі. Відповідно, ми вже там підібрали штат сценаристів, яких ми там якось тешимо, вчимо, стараємося відправляти на якісь курси і робити це більш якийсь професійний цех. Десь виходить, десь ми помиляємося, все як у всіх.
Але потроху починається те, що це, як от ти сказав про письменників, це робота, це щодня. Я щодня художник коміксів, бо там я щодня сценарист коміксів. І воно так і виходить. Плюс сценаристи коміксів дуже часто пишуть кіно і навпаки. Угу. Бо воно дуже-дуже схоже і сумісно. Це ж розкадрувати треба, правильно подати. Та, і окрім таймінгу, все працює плюс-мінус те саме. Бо в таймінгу в кіно ти там пишеш сцена 1, 5 хвилина, 30 секунда, та-та-та. А в коміксах ти там типу пишеш Богдан сказав Станіславу, то-то-то-то. Станіслав сказав Богдану, то-то-то-то. Панель 4. Угу. Тебе таймінг інакше працює. Чи може будь-хто з глядачів інвестувати у вас? Так, будь ласка, приходьте. То можна прийти, принести гроші, у вас є план, і ви скажете там, за рік ти заробиш стільки. Так, так. Та, значить, Стефаника 1? Так. Та на Стефаника 1 приходьте інвестуйте в комікси. Можна просто купувати, коли купуєш комікси, теж інвестиціями будемо ще щось гарне. Угу. У нас попереднє інтерв'ю було зі Святославом Літинським про українську мову, та, про те, наскільки вона впливає, і ми рахували, що роялті, як російський ринок сюди заходить, то ми платимо туди, а не українцям і так далі. Російський ринок коміксів впливає на наш? Оця от контрабанда і дозвіл конечно завозити в переходах. Це в переходах взагалі жахливо. Я досі не знаю, як воно, чому воно є, але це лобіюють. І в плані ніхто нічого нікому не каже. Я взагалі не розумію, чому українські книгарні продають російськомовний продукт, навіть якщо на нього умовно є дозвіл. Це пурга. Хоч своє, підтримуй своє. Не хоч свого, то потім не ний. Якось все дуже просто. Ну, умовно, ти голосуєш гривні. Переходи забрати, у вас кількість звісно, я впевнений, що всі комікс-магази одразу отримують набагато більший профіт. От, це не тільки ж Львова стосується. У нас там якась аніме-точка ще на якомусь галицькому базарі тут неподалік. Там теж купа піратки і всякого гівна, бо я по-інакшому це не назву. І туди ходять малі, купують російською, читають російською, заходять на клуби аніме-манга російською, починають там читати російською, відповідно їх формується цей світогляд російською, і російська це вже не так погано, і от оця вся. Можна говорити, що мальописи – це ще й війна за українську культуру. Будь-яка культура україномовна і українська – це війна за українську культуру, і там український народ, і все решта. Робиш українською і вже воюєш. Є магазин коміксів. Магазин коміксів у серіалах і фільмах, особливо там. В когось дуже популярне, в когось як теорії вибуху збитково і нема що їсти. У вашому випадку магазин коміксів – це прибутковий бізнес? Чи це наразі дорога реклама, яка приваблює читача? До пандемії це прибутковий бізнес, зараз це як коли, все залежить від нашої влади, локдаунів, купи і нічого. Угу. Бо у нас культура, на жаль, не отримала тої підтримки, про яку говорили. Малих видавців залишили за бортом, інститут книги, привіт. Я не знаю, як ви існуєте, на що ви існуєте, буду вам це говорити відкрито дуже довго. І якось так. Тут просто маленькі видавці лишилися знову самі зі своїми питаннями і проблемами. Великі видавці отримали далі можливості і ресурс. При тому, що частина цих видавців є конкретно російськими бенефіціарами і розповсюджувачами російської і російськомовної літератури в Україні. Перший український комікс. В принципі, перший, який був колись виданий. Чорногора. Чорнокнижник Чорногора. Скільки років? Сотка. 101, мабуть, знаєш. Найбільш тиражований український комікс. Даогопак, я думаю, наразі. Це в цифрах? Загальний тираж? Ну, напевно, більше десятки, але там три томи. Угу. Найдорожчий комікс у світі, який будь-коли продавали, купували? Спайдермен. Там щось. Продали перший випуск за лям. Якби була можливість, зараз дають гроші, який комікс український загалом точно би переклав на англійську і пустив на американський ринок? Зараз. От вже, курган. Так. Якого ще нема. Щоб точно не видавав і не перекладав на українську? То, що вже видано і перекладено? Ні, це проста відповідь. Що ти маєш на увазі? З якихось коміксів, країн, можливо. Можливо, що не варте уваги, а в світі популярне. Ну, супергероїка. На мене. Відомий митець, який малював комікс, але люди про це не знають. Таких не існує. Якщо ти робив щось круто, то ти відомий. По-любому, такого не буває. Відомий письменник, що починав з коміксів або. Ти зараз про Ніла Геймана говориш так тихенько. Не обов'язково, може, ще хтось був. Ні, ну Ніл Гейман нормально приходить. Хто найкращий автор українських коміксів? Наразі. Mm-hmm.
Блін. Ненавиджу це питання. Я такого прізвища не знаю. Я знаю. Баренько. Ну, очікувана відповідь, так. Що точно треба прочитати, щоб краще розуміти комікс? Як розуміти комікси Скотта Маклауда? Три комікси, які варто прочитати тому, хто починає цікавитись коміксами. Загалом? Ну... Загалом, в тому числі світові. Ми беремо якийсь вік? Окей. Почитайте «Змій і ледащо», «Колоніста» і «Маус». Це дуже просто, всі є в UA Comics. Топ-3 українські комікси. Не обов'язково, щоб видавались в UA Comics. Так, але UA Comics дає найбільше українських коміксів. Топ-3 за чим? За читанням? Просто топ-3? Просто, на твою думку, який не найкращий. Максим Оса. Все це триватиме далі. І Дао Гопак. В багатьох компаніях працівники завжди кажуть, що той керівник знає, він ні разу свого продукту не створив. Та, він може теорію знати, але на практиці він нічого не створював. Чувак Богдан Кордова створив якийсь свій комікс особисто? Що він намалював, написав? Написав Бубл, зараз роблю інший. Бубл? Коротко, що за комікс? Це була дитяча історія, робив тандемі з Вірою Кордовою, своєю сестрою. А дитяча про слоника, який загубився в лісі і шукає шлях додому. Все просто. Прямо як комікси в українській культурі. Загубилися і шукаєте. Це все по Фрейду. Так. Це була історія, яку ми пробували. Вона мені була більше цікавіша з інших прерогатив, наскільки через мій сценарій. А зараз ми пишемо історію, яка називається, в нас робоча назва «Пустельник». Це історія про героя на ім'я Берг. Ми з самого початку історії знаємо, що він помирає. Він колишній військовий, він виконує зі своїм другом, напарником завдання. Є країна маленька, в якій вони мешкають. Є велика імперія, яка хоче їх знищити. Вони знаходять точку входу, через яку можна задати контр-атаки. Це пустеля. І завдання Арні і Берка – ходити через пустелю без засобів зв'язку, доставляючи директиви по підготовці контрнаступу. І от коли вони рухаються через пустелю, стається дуже сильний піщаний такий собі буревій. І Арні губиться разом зі своїм верблюдом, бо це буде не верблюд. А Берг падає в піщану дюну. І коли він падає в піщану дюну, все, що з ним залишається, це його запасник, трохи води. Від падіння він пошкоджує всі внутрішні органи, так що ми розуміємо, що чувак уже жити не буде, в нього йде кров ротом. І він починає оце думати підсумки життя, які його занесли сюди, і він про це не шкодує, але він роздумує, що було, якби він все-таки вибрався з цієї печерки. Я от слухаю, у мене зараз така аналогія з сучасною ситуацією в Україні, від великої імперії на сході до маленької країни, пустеля. Тобі здалось. Мені все здалось. Є десь чимось цим надихалися? Будуть ці аналогії, що люди прочитають між... Прочитають багато, і це вже нововведення зарішнє, бо історія з Берком у мене зародилася в голові в 2013-му чи 2014-му, вона була вже вся прописана, і зараз я просто її більше зробив з книги, якої там продумувалася з усім світом, під комікс. Бо комікси, як я зрозумів, я лінивий автор. Чому я писав дитячу книгу? Я лінивий автор. Не люблю я оцих всіх об'ємів, 400 сторінок. Лінивий автор, тому став видавцем. Так, напиши побільше, там, вух. Це вже 20-ті, за кожне слово 5 центів тобі не дадуть. І я люблю говорити коротко і по суті, насправді, коли я пишу. І от коли в мене так виходить, це найкраще. Який перший комікс видала UA Comics? Чому саме цей? Чому Хроніки Аптауна? Конкретно мій профіль. Хроніки Аптауна? Ну, мені дуже сподобався проєкт, він був суперрезонансний і дуже відгукувався тоді з політичним станом. Блін, нічого дуже не змінилося з 17-го року в Україні. І він був зроблений майже, і я дуже хотів його видати. Мені було дуже жаль, що хлопці видаються в вебі і не йдуть якось в папір. Я написав Михайлу Пімену, він відгукнувся, так, блін, за 5 хвилин мені подзвонив, і ми вже домовились видавати комікс. Я такий, бляха, значить, я мав це просто зробити. Це доля склалася. Це була моя що історія. Що загалом видає UA Comics? Якби розділив, що саме у вас є? Які тематики, які історії? Наша основна ціль, яка була 4 роки тому, де зараз не те, щоб супер змінилося чи змістилося. Ми видаємо українських авторів, художників і сценаристів,
в яких ми вбачаємо те, в що віримо ми, сама команда, і що би ми хотіли дати українському читачу для якогось переосмислення, розуміння, альтернативи супергероїці і розкриття якихось тем. Ясно, що в нас вже появляється якийсь умовно портрет, але я не можу сказати, що ми от займаємося тільки жахами. Або ми займаємося тільки комедією, або там космос — це про нас. У нас всього потроху. Ми швидше робимо якісь одіссеї, може, або якісь історії великого об'єму, або якісь завершені історії. Ну, жахів у нас багато, реального вже у нас теж достатньо, детективи є. Користуючись можливістю і тим, що я люблю мальописи українські, тому буде питання для цієї аудиторії, яка читає сам UA Comics. Що з Курганом, коли вийде Курган? І що сталося з автором, тому що думаю, що з художником. Художником, тому що, думаю, ця історія буде цікава, в принципі. З художником, пам'ятаю, як Андрій зайшов до мене перше ще на Шевченка в крамничку, це було прям супер. Я намалюю тобі комікс за 4 місяці. Я такий, поговоримо через рік. Це буде 2018. Ні, це буде 19-й, походу вже 19-й. Все добре, ми йдемо до завершення, до комікону буде. Я насправді очікую десь через 1.5-2 тижні вже його. Ми все зробили там, що могли. Була довга коректура різних речей. Андрій травмувався, у нього була операція на м'язах через те, що він займається спортом, він дуже любить спорт. Він травмувався при підніманні штанги, якщо я не помиляюся. У нього тут м'яз порвався. Він не міг просто працювати банально. Який найтиражованіший комікс, який найбільше купував? Зараз характерник. Чому? Ну, це вже 4+. Угу. Тираж десь. Тобто він вже окупився? Та давно. Давно. Взагалі всі сингли-проекти дуже швидко окуповуються, вони просто у нас не суперпопулярні за рахунок того, що художники, які малюють сингли, це не їхня постійна робота, і вони собі не можуть дозволити відмалювати все відразу. Бо правильно, проект будь-якого сингла запускається за кордоном таким чином, що, наприклад, зараз на 21-й, ми з тобою запускаємо історію сингла в 23-му. Ми маємо з тобою 2 роки на створення двох сезонів. Поки ті 2 сезони, якщо ми бачимо, що вони злітають, ти биріком за 23-24 рік малюєш наступний сезон. Отак все працює. А у нас як? Я намалював, віддав видавцю, видавець видав. Через 4 місяці я можу скину видавцю сценарій, а може не скину. А може я йому скину малюнок, а може не скину. І виходить дуже велика прогалина. Якщо я зараз почну говорити про сагу про Сонсоносі, її хтось взагалі пам'ятає? А це був наш сингл проект. Тому я можу зараз сагу про Сонсоносі видавати наново з таким самим неймінгом, і ніхто навіть не буде знати, про що я. Як редактор і власник видавництва обирає, що має вийти саме колоніст, має вийти саме характерник з цих історій, які йому присилають, а інші ні? Як відбувається цей вибір? На що ти звертаєш? Що я звертаю увагу? Так. Цілісність історії, скільки потрібно працювати з історією, чи ця історія дасть щось мені, в плані не як власнику видавництва там, чи редактору, а по коштах. Та? А як людині, чи це щось принесе цікаве, чи це якось розширить там аудиторію, чи це взагалі історія, яка варта бути розказаною. Важке історичне питання, але треба коротко. Український слід у світових коміксах. Бо якщо ти щось гуглиш, тобі зразу розказують. Це про імена? Так, ну хто що робив такого цікавого. Ігор Баранько, Сімпсони. Це з нових. А є ось ці історії, що про іммігрантів. Наскільки можна говорити, що це український слід? Стів Дідько, якщо хочете, Спайдермен. Ну, це чувак з Тернопільщини чи десь до Західної України, я там точно зараз не скажу. Ну, слухайте, той самий картина з банкою помідорів Ендрю Ворхол. Uh-huh. Він теж мав відношення і до коміксів. Це з Верховини, він тому і Ворхол, бо Верховина. Uh-huh. Ендрю, бо Андрій, Андрій Верховина, все логічно, все сходиться. Хто з сучасних от авторів? А, Волт Дісней, слухаєш, так само. Я ім'я не згадаю. Засновник стилю Діснея — це ж українець з Тернополя, який туди емігрував з батьками, а потім працював ще з Айснером. Чому у всіх коміксах у супергероїнь великі груди і великі сідниці? Чому навіть в коміксі Блексет тварини, якщо вони жіночого роду, вони сексуалізовані? Чому так відбувається? Тому що це було для підлітків рахувалося, чи є якась інша причина? То, що супергероїку малювали мужики для мужиків? Все дуже просто. Ну, взагалі, проблема з сексуалізацією, об'єктивізацією жіночого тіла чи там чоловічого тіла почала підніматися і зникати наприкінці 80-х, 90-х, коли почався цей весь умовно свідомий бум з проблемою сексуальної освіти, сексуального насильства,
погано гнітючого ставлення до жінок, як до об'єкту сексу, а не як до там, персони, людини. І не тільки, не знаю, там, знову повторюсь, об'єкту задоволення. Коли почали починати всі суспільні резонансні теми, тоді комікси теж почали. Загалом комікси в Штатах — це дуже швидке вістря відображення настроїв, демонстрації, питань. І вони дуже часто виступали з різними політичними речами набагато швидше, ніж це озвучувалось будь-де інде. Той самий гомосексуалізм, герої, супергерої, геї, і багато там чорношкірі супергерої, жінка, яка відстоює, вандервумен, яка відстоює свої права. Це ж історія 30-х-40-х. І якось так. Ну і плюс суспільство було інакше. Воно вважало нормою. Ну, не те, що це норма. На той час суспільна норма відображання сексуалізації жінок було ок. Якось так. Ну і ясно, що хлопці, яким по 14, купували не Playboy, а купували Spider-Man, або Mary Jane, великі цицьки. Ну, типу. Або там якась жінка-кішка десь бігає, вона теж така вся в латексі, і ти такий, ого. Тому якось так. Плюс купа ж девіацій самих авторів, художників. Про це там можна детально самим почитати. І говорити. І там та сам автор Wonder Woman, який мав трьох жінок, захоплювався БДСМом і купує речей, тому в неї... Все дуже просто. Чому саме в українських коміксах мало супергероїки? Тобто Капітана України, можливо, фільм буде, але нас немає. Буде, нас немає. Але це анонсити будуть не знаю коли. Але він буде не Капітан України, по-інакшому проект буде називатися. Ну, але чому нас взагалі мало супергероїки? Та поїдь до Стобіса за кордону і перекладають. Не потрібно створювати як такого... По-перше, є дуже висока планка. Є історія 70-х років з американськими коміксами, які ти береш і читаєш. Англійська мова не є такої великої проблеми. Навіть є Google Translator, якщо ти, ну, капець-капець, не знаю, стіл. Крім того, купа перекладена українською і далі перекладається, буде перекладатися. Купа людей споживає продукти російською, там вже 30 років мільйон історій. Вони вже є, існують. І тут треба, створюючи супергероя, створити його так, щоб ти, будучи похожим на світові ікони поп-культури, відрізнявся і зацікавив вітчизняного читача. Єдине, що плюс-мінус можна віднести, ну, і то я не дуже хочу це от заїкатися, хроніки Аптауна, вони відносяться, умовно, це там Молох, ну, каратель, який з цього, з Марвел або Шибай голова. Це якось такого ж типу герої без суперсил, які просто ходять і роздають люлей і не бояться бруднити руки. А так, загалом, ну, супергероїка, взагалі, жанр супергероїки у 20-х, та, як він виник, і про це теж купа відосів української, можете відвідувати лекції, там, вроді, ця Літосвіта щось таке там робить. Супергерої в Америці з'явилися як наслідок злочинного і бандитичного світу штатів. І тому всі супергерої були в масках. Того, що коли в реальному світі в 20-х зізнавалися твою персону, швидше за все, ти навіть не доживав до обіду разом зі всією своєю сім'єю. Тому супергероїв потрібно було бути людиною у масі, яку не знають. Типу Зоро. Бо Бетмен — це Зоро. А, крім того, ти мусив точно бути впевненим, що ти знищуєш своїх ворогів. Або наказуєш їх таким чином, тому що Супермен був ідеалістичним. В плані, що він всіх садив в тюрму, а Бетмен на початку всіх вбивав. Він це робив для того, щоб вони прийшли по нього, по його друзів і по його сім'ю. Драма, яка робила супергероя супергероєм, мала бути тією, з якою він бореться весь свій сюжет, і це ставало цим його постійним мотором, що його рухає. Там, в Бетмена — це вбивство батьків, в Калела — це відповідальність, яку на нього поклали, в Спайдермена — це там смерть його дядька Бена. І це тебе постійно рухає. І тебе завжди має бути той, хто захищає. Отак і формується якось супергерой. Там є принципи, алгоритми, як ти можеш придумати свого супергероя за 5 хвилин. Але всі маски і все решта, чому вони носили це. І якраз оте, де комікси дозволяли людям відчувати безпеку, в той час в Штатах, це були історії про супергерої. Бо маленькі хлопчики, читаючи це, дуже часто починали вірити, умовно, пізніше, або довірятися правоохоронні органи. І насправді є історії, які замовчуються в Штатах, коли появлялися, у мене російське слово в голові, трясті, наслідувачі.
цих супергеройських походеннях по бандитах, на жаль, з летальними випадками, бо люди думали, що якщо вони вдягнуть умовно трико, то вони відразу супергерої. Прямо як в фільмі «Пипець», так? Так, десь так. А «Піпець» — це дуже гарний омаж на те, що зараз це вже не так потрібно, бо світ змінився. Тому, враховуючи, що Україна має трошки іншу основу, то у нас багато козацьких сюжетів, у нас трошки розкиданіші сюжети і менше так, супергероїки. Так, ну нам не потрібно того. Ну як, суспільство не має такого великого запиту на чувака, який все може. Або там на супергероя, який поганий, або на суперлиходія. Чесно, нам вистачає і так щоденного трешу. Ну, я так, отак і буде називатися відео. Суспільство не має запиту на супергероїв. Так, спитай. Так, я маю надію, що ви більше дізналися про комікси, ви прийдете на Стефаника один і інвестуєте в комікси. Та більше будете про них читати, дізнаватися і зрозуміло, що це не суто для дітей. Можна купити і для себе, можна десь під подушкою сховати і прочитати, поки дружина не бачить, якщо якийсь час будете соромитися. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть, кого би ви ще хотіли побачити в нашій студії або на яку тему обов'язково поговорити і більше дізнатися. І підписуйтесь на нас в соціальних мережах.